Хмельничани довіряють меру та пишаються рідним містом. Такі дані соціологічного дослідження, яке у червні-липні провела компанія «ГФК Ukraine» на замовлення Міжнародного республіканського інституту. Згідно даних, 83% опитаних у Хмельницькому схвалюють діяльність міського голови Олександра Семчишина. Лише 8% висловилися з цього питання негативно. Крім того, більшість опитаних, а це 64%, зазначили достатню легкість доступу інформації про мера. Ті події, які відбуваються в місті Хмельницькому, визначають ставлення до міського голови, що довіра зростає з кожним днем. У мене збільшився рівень довіри, тому що дуже багато заходів чудових проводиться в місті і дуже гарно, скажімо, було оформлено наше місто за останній час. Йому і його команді тільки в подальшому ще більше можливості і фінансової, і такої підтримки, щоб реалізувати все те, що є вже в мріях і в думках. У мене особисто для міського голови зріс, набагато зріс рівень його діяльності в нашому місті. Дуже багато робиться, і це дуже багато люди помічають, і дуже люди всі відмічають. 71% респондентів позитивно оцінили роботу міської ради. Негативна оцінка – за 14%. Більшість жителів обласного центру, а це аж 82%, пишаються своїм містом. Половина з опитаних зазначили, що почуваються у ньому безпечно навіть у темний час доби. 75% респондентів переконані, що Хмельницький розвивається у правильному напрямку. Рівень гордості за місто наше зріс. Місто стає кращим, знаєте? Сподіваюсь, буде так і далі. Дійсно, наше місто стає ще красивішим. Хто приїжджає, це відзначають. І будівництво, яке ведеться, і чисте наше місто, і нові види транспорту. Відповідно до того, що робиться в місті нашим міським головою і міською радою, то відповідно і якась гордість, бо я бачу, що люди з усмішкою це відмічають. Всі задоволенням. Гордимося і пишаємося, що ми проживаємо в такому місті, що наше місто Хмельницький знають і в інших містах, і в Україні. Взагалі рейтинг Хмельницького піднімається. Я вважаю, що це завдяки новій владі і новому міському голові.